На Рівненщині знайшли зниклу здолбунівчанку. Правильніше сказати, жінка сама повернулася додому. Про розшук Оксани Марухи ми повідомляли у попередніх випусках програми «Патруль». 30-річна жінка ще 8 січня пішла з дому, і де вона, ніхто не знав. Рідні звернулися у міліцію, останні подали у розшук. Нещодавно зникла, повернулася додому, як ні в чому не бувало. Оксана Маруха пояснила, що їздила у Львів, аби погуляти містом, а повернулася додому, бо витратила усі гроші, які мала при собі.